Всім привіт! Привіт усім! Привіт усім! Мене звати Фріценко, це Дімон і ми в Майнкрафті. Да, ми в Майнкрафті, ми не в звичайному Майнкрафті, а ми граємо Текіт, це така збірка модів, яка включається. Але поки що на 1.3.2 всі моди не вийшли, тому ми граємо 1.2. Да, я хотів ще сказати, дурдом вже закінчився. Так, нарешті ті всі пішли. Всі пішли по своїх справах. Купальник. Там не виходить, там ще якісь справи. Тому ми продовжуємо втроє. З нами ще Кеша Макс, новичок, так сказати. Прямо його назвав новичком, наскільки ви пам'ятаєте. І він нам буде допомагати це все робити. Ну що, які в нас буде ціль? Можливо, давай перш побудуємо, де ми будемо жити, щоб там вже, так сказати, стартувати звідти. Тому стартувати, що... по скринях розкладати вже, де готові слитки складати. Так, тому я думаю, давай побудуємо... Нам треба більше хат. Ну, я ж про що й кажу. Давай десь, ось тут десь постійно. Я би добув голову, слухай, ні, поки що не треба, поки що нам діамантів не дуже треба. Чи правда? На цьому місці, що й тут? Давай на цьому місці? Давайте все це знищимо. Ого. По мармур підемо, так? Да. Я знаю, де мармур можна будинки взяти. З булижника заборонені. Так, да. На Playcraft'і. Да, і хто ще не знає, є такий сервер як Playcraft, український сервер Minecraft 1.3.2, на якому, да, я думаю, посилання буде нижче на групу. Ага. Дуже класний сервер, дуже класні адміни. Так. Такі як Падон, ну, можливо, ви знаєте... О, ютубери. Да, можливо, ви знаєте, звідки взялася назва Падона, це від зубної пасти Парадонтакс. Якщо забрати, ну там, декілька символів, то вийде Падон. А ще в нього прізвище Падонович. Ну так, да. Ми йому так зробили прізвище таке. І зараз ми зруйновуємо стару таку хату, незрозумілої форми. Це те, що щойно робилося на дурдомі. Дурдом кінчився. До речі, ось у нас тут нові кирки, бачите, з дорогоцінного каміння. Зелене, синє і червоне. Зелені це емеральд. Синє це що в тебе? Я не знаю, якийсь... Рубін і ще, ну, дорогоцінні каміння, вони використовуються тільки виключно для інструментів. Ой. І все. І вони мають багато EMC. Що таке EMC? Це фактично як валюта. Ні, коштовність, можна так сказати. Кеш, дивись, давай я тобі... Зроби собі кирку, тут є ці. Дати йому кирку? А, чекай, він тут трішки посортував. Дивись, там є рубіни, візьми собі рубіни, зроби собі кирку. І можеш спуститися ось туди йде. Давай, пішли зі мною, я тобі покажу краще. Зроби собі кирку. Зроби собі ось таку кирку. Там дерево, здається, є. Так. Да, є дерево. Зроби собі кирку, я тобі покажу, де є цей. Ну, що копати. Щоб побудувати будинок з нього. Мармур, так, да, здається? Нормальний будинок, якому буде багато. Ой, нам потрібна їжа ще, не туди. Назад вернись, Кеш. Там немає. Давай будемо робити не звичайні дерев'яні скрині, а залізні. Покращення, а тобто? Нас... А. Так, я так, думаю... Так. А які нам ще золоті є? А, вони дуже дорого. Є ще алхімічні. Угу. Алхімічні, в них найбільше місця. Дивись, Кеш, десь ось тут, а якщо рити донизу, а ось дивись, бачиш, там факел стоїть. Якщо рити донизу, ти попадеш там ущелин, там, здається, повинно бути цей. Ну, давай тобі там. А, ти булижників там накопаєш, добре. Так, може дійсно зробити зараз алхімічну скриню, щоб ремонтувала нам речі? Ні, думаю, це ще зараз. У мене кирка вже майже звалилася. Що? Та зроби нову, навіщо тобі, зроби нову. А то ж вона дуже легко робиться, не конденсер, а алхімічна скриня. Та навіщо? Ну, в принципі, дивись, як хочеш, але я, наприклад, як такого, щоб ваш смислу, то не бачу. Смисл в тому, щоб зробити, я думаю, їжу, тому що у мене взагалі їжі немає, мене зараз скрепі. Мене залагало. Так, два камені мені потрібно. Камінь переплавити. А що мене їсти ще, блін? Що? Дайте їсти, народ. Люди, дайте їсти. У мене так. Одненька поділка їжі. Залізо, діаманти.
І всі порошки Covenant Dust. Ти представляєш собі, у нас немає що їсти. Що? Можете собі представити? Я представляю, я знаю. А я відроджусь тут чи ні? Якщо я на ліжку поспав. А ти хочеш померти? І мені цікаво, чи я вмру. А ні, я два зомбі м'яса. Так, ти би пішов десь... Ага, тут нафта. Давай, я перш зруйную весь будинок. Я не знаю, чи мене... А, ні, це ж не хардкор. Мене тут не вб'є. Я би хотів подивитися, що тут є десь якісь... Хто? Нестивні моби. О, нестивний моб, стилет. О, мене вже б'є. Я вже проголодався. Ще один нестивний моб, зомбі. Півтора сердечка. Якщо в мене якийсь лучник стрелиться, то це середньо, то це все буде. А ти не ходи, якщо ти не цей саме. О, в мене півсердечка, круто. Так, нема нічого толкового поки що. Досліджую. Походу, під час дурдому знищили всіх мобів. Морально просто винищили всіх мобів. Вони самі не захотіли тут жити. В когось телефон. Ух, да. Треба подумати, де нам їжу взяти. Тому що їжу нам, в принципі, зомбі багато. Зомбі м'ясо. Я добуваю зомбі м'ясо, бо ніхто, крім зомбі, з нами жити не погодився. Це не вихід. Потрібно постійне джерело їжі. Я розумію. Ну, тоді ферма з пшеницею на дурдомі безкінечно. Було б досить непогано, по суті. Ферма чого? На пшениці. Бо... Якої? Просто в білкрафті робиш. В індастріал крафті робиш ці палички і не треба ані ці самі насіння. Ой, тут павук. Які палички? Ти про що? Ти до мене кріпер, так. До мене кріпер, так. Не ці самі? Не використовував селекцію? Ні. Ні? Ну, там різні види виводити. А, ні, не грав ще. Ну... Та ні, я тільки індастріал і білд, все. Ну, це в індастріалі? Тут поруч... Ні-ні-ні-ні, кріпер. Ні-ні-ні, зомбі. Що робити? Що, втікай? Так... Ти головне, що павука не було. Я не можу втікти, я ж цей... Їжі немає. А. Ну як? Я йду тебе рятувати. Та в тебе що, їжа є? У мене є зомбі м'ясо. Багато. А, тоді давай. Так, тут кріпер гаст. У мене кірка закінчилась навіть. А, на мене кріпер заагрився, я зараз б'ю кріпера. Заагрився? Та не використовується. Його можна легко врятувати. Що тут зробилось? Що? Де щось зірвалося, чи це ти? А, це ти. Давай швидше. Я б'ю кріпера, але він не зірвався. Швидше. Кидай. Так, ім'я. Кидай, я прикрию. Так, і так. Курка. Помагиш. Ну, одну знайшов. Так. А навіщо поставили камінь жаритись? Навіщо? Не питай. Невідомо. Так, курку став. Невідомо. Дивись, прикривай мене. О, Кеш Макс прийшов. А ти нарив там цього, Кеш? Чи ти не знайшов білий? Ні, білий. Ні. Він не знає, як мармур виглядає. Він, напевно, не знає, як мармур виглядає. Ага. Ну, треба мармур? Да. Ну, хату ще будемо будувати. А, ну дійсно. А я пропоную зробити з цього, знайти вулкан. І зробити підлогу з цього, з базальтової цели, а хату з мармуру. Ну, я думаю, це не проблема, нам потрібно перш тільки знайти хоч щось. Одне з двох. Зараз я зроблю собі цього, вугілля. На пошуки вулкану я можу піти. М? На пошуки вулкану я можу піти. Так, почекай, а чому мені не випало дерево? Чого мені не випало дерево? Звідки випало? Крипер! Я появився далеко. Вау! Це ліжко підірвало? Так. Да. Твоє ліжко відсутнє написало. Ну так. А мені недалеко бігти, просто тут. Тут по-українськи пише?
Ні. А, скелетон вбив. Да, це ніч, це що то. Треба виживати. Ну, зате в мене їжа відновилась. Ого, це кого так багато. О, це скриню рознесло. О, я знайшов цей. Ти би бачив, що там в мене було, скільки всього. Та я бачу. Кріпер ще. Давайте швидше сюди. Два андермена. Ще рознесло скриню. Ми тут не виживемо, якщо ми так будемо. Ну, треба було танці робити це. Так. Супер мега про. Ти не все забрав. А, я забрав. В курсі, я не маю. Зараз я візьму скриню, мені треба скриню. Потрібна ще земля, щоб закрити це все. Нужно більше золота. Нужно менше кріперів. Павуків. Так, скидай все тупо. Ааа! Що там ще кріпери? Ні. Що, хто мене вдарив? Всяка нечисть ще. Всяка нечисть типу... Ага. Ясно. Типу... А хто зробив алмазне кайло? Я. Навіщо? А я ж добував цей самий обсидіан. А наскільки я пам'ятаю, ця штука теж добуває? Ні. Ні. Ні, не добуває. Попробуй, як хочеш. Так, супер мега про. Беремо кирку червону, рубінову. Так, я тут червону зроблю. Це не діло. В принципі, нам її потрібно було замінювати, але так і є. Добре. Маємо теж маємо. Може мені спуститися в шахту за цим, за мармуром? Там багато. Ну, блін, ми мали послати. Ну, ладно. А! О, зомбі м'ясо є. Тільки не втравився. Не втравився. А десь мій меч пропав цей, такий крутий. Хей, синій? Да. Пану він в мене. А. Ну, а може. А хто зробив емеральдову цю мотигу? Не знаю. Це в дурдомі там, напевно. Ну там в дурдомі багато чого дурдомного зробилося. Можеш зробити ще, я тут добув багато цього дорогого. Так, дивіться обережно, бо зараз як кріпер десь ззаді підійде, то... Окей, я лізу в... Ні, я візьму факел. А, він зробив. Я ще зробив мотигу. Ой, наше я ендермена чіпаю. Хлопці, дайте... Дайте... Дайте висоту в 2! Що? Вже нічого. За ендермена. Вбили ендермена. Добіжав. Мені написало, твоє ліжко відсутнє знов. Тут куча кріперів. Куча! Десь спило. Тут курка є. О, тут твої дроти. Мій Project Table. Да, я ж кажу, звідкись вивелись. Не зрозуміло звідки. І давайте знаєш. О, день! День! Ура! День! Ой. Ти мене дерев? Я хотів курку заспавнити, не вийшло. Добре, так. Дай мені мої речі там, де ти їх купав. Все в цих скринях. Хіба що меч, не знаю, може цей забрав кеша. Давай зробимо. Меч це ні. Зроби собі. Кирку віддай мені. Май. А, да, взяв. І... Мені потрібні... Так, ти зробив вже бронзові. Давайте я піду по вулкан, а ви підете по мармур. Я би пішов, віддайте мені... Та забери в сонце. Віддай мені діамантову цю. Скрині. І віддай мені цей. Що? Меч. Добре, я собі вже скрафчу новий. Бо я просто хочу зараз піти вже. Я тоді пішов на цей, на пошуки. Вулкану, а ви по мармур, добре? Я десь думаю, десь... Я повернувся! Хто це? Гадай. А, Кеша? Херобрін. Херобрін. Можливо, разом їжу знайду. Так, хто забрав дерев'яне вугілля? Не я. Тільки і не я, сказав круть. Це не я. Так, я вірю. Я повернувся, я впадаю в Ярі. Ні.
Ярість, страшно ярість. Я зараз впаду в ярість, в що хтось нерест. зробив моє сприяння вугілля. Я не можу знайти вулкан. Ага. Треба ще добути. Тут вулкани немає. І взагалі ніяких тварин немає. Це хіба нормально? Ні, одне дерево, дай мені кешу. Одне, щоб я собі зробив дерев'яне вугілля і зробив алхімічне. Часто. У мене є купа дерев. Ой, я свиней знайшов. Так. Свиней. О, вбивай свиней, всіх. Всіх свиней, головно. Що мені робити? Зараз по мармур підеш. Зі мною. Да, я ще нефть знайшов. Чому я кірку стелю? Якого, червоно? Не, зелено. У мене синя. О, в кожну свій колір кирки хай буде. Я в пустині і тут ще нефть. Так. Це зелений порошочок. Він є найдешевшим. Він ремонтує найдешевші речі. Робиться якось так. Так, я зроблю ферму, у нас нема хавчика. І не так, і не так. А я корів знайшов, так що не треба. Ага, ну воно не робиться круто. Я так далеко вже зайшов. Може треба якийсь ліпший порошочок. Добре. Так, наступний порошочок робиться наступним чином. Редстоун і залізо. Нема тут вулкану ніякого. Навіть близько. Тут ще свині, так що ми їжимо. Дивися по карті. Редстоун і залізо. Я зроблю ферму. Чого? Та кажу, не потрібно, ми будемо купляти їжу. Не спробуй, так ну, за EMC. Так. Продавати, наприклад, там якусь там золото. Купляти їжу. 30 разів більше їжі. Так. Найдорожчий рецепт. Беремо. Один діамант. Ой. Хотів подивитися, як зближати карту. У мене не дуже вийшло. О, я вийшов. Один діамант. Так, далі що? О, я маю всі речі, по суті. Чомусь лагало. По суті, ні. Куча свиней. Круто. По суті, мені ще треба одного. Ага. Я буду зараз вбивати всіх свиней. Я ж не сподобався. Якщо екстрім удар, то екстрім удар. Ну, це є кріт. Як? Критичний удар. А, ну да. Я не знаю. Свиня тікає. Я курку знайшов. Та? Вау! Я тут свиней кучу знайшов. Ой, корів знайшов. А ти кеш уже грав цей, ну, ці моди хоча б якісь там. Industrial build. Ну, industrial build я грав. Ну, як на мене цікавіший Red Power. І еквівалент. Ну так. Ти просто на них відео дивився більше. Ні, я дивився на всі. Не знаю. Ну так, вони більш такі різноманітні, але build і industrial вони більш такі якісь строгіші. Більш якісь такі правильні. Тобто пічка там швидше, просто-напросто. А в цьому то там якісь читерські. Сонячні батареї, ще ж знаєш, таке. Ставимо ці порошочки сюди, ідемося. Тут свиней. Кирка. У мене зараз буде стак цього. Уже пів стака їжі. Ну то. І вулкану немає. Добре, тепер ми маємо велику скриню. О, нефть, я бачу безкінечний істочник нефті. Ну, безкінечного джерела нафти немає. Ні, є, ну як. Ну, відносно безкінечний. Відносно, так. Ти його не використаєш весь. Просто неможливо. Та це неможливо. Ну, там знаю. Такі великі запаси. Серій буде. Та там такі великі запаси, там треба 300 серій. Щоб всю нефть викачати. Так. Мені... Добре. Ясно. Розумію. Свині. Ви що там, по мармуру пішли чи ще ні? Ідемо по мармур, дійсно. Кеша! Оу.
Гопу Марко. Я не дуже пам'ятаю, де він є, але так то. Я ж покажу. Немає хати. Та зомбі м'ясо даємо якесь там. Та в мене теж немає хавчика. А, я... зараз зробити би цей. Ні, ну в мене стак вже їжі, так що. Коли я принесу. Так, я тільки що скриню поклав, ти забрав. Так. Та пожар. Зараз пожару, зараз. Кидаєш, я зараз. О, що це було? Ага. О, добре, що я свою пічку взяв. А дерева я не взяв. Ну, звичайно. Ну, добре. Так, previously, previously. Ця штука робиться як? Ага. Поняв. Ця штука робиться з цього. Ну, добре. А що там робиш? Та я би хотів вже філософський камінь собі зробити. Та навіщо він тобі? А, щоб ресурси скоро добувати. Легше. Яким це чином? Зробити сканер. А, альфа той, да? Альфа-сканер. Так. Куди пішов? Сюди, але мені ще треба меча. Йдемо туди, в цьому каньйон. Там мармур. Та в каньйоні повинен бути мармур, мені здається. Щось я так пам'ятаю. Я бачу мармур вже. Так, у мене пропав меч. Мені треба зробити меча. Десь тут були ці. Окурка звідки взялась? Не було окурки. Да. Може давайте ви двоє по мармур, я в енд за світлокам'ям. Так я поїжу. Ні. Ну поки ви... Хай Каша йде по мармур, а ти йде в енд. Окей. Я поїжу. І по вулкан. Окей, ну тоді мені треба заліза. Я зараз в мацераторі залізо переплавлю. А, ні, чекай, у нас бронзи ще немає? Є, можеш скрафтити, там повинно вистачити. Ну, тобто порошок скласти. Ну, я в курсі, а де він є? Ну, так, в цьому мецераторі, вийми його. А, мецератора вже немає? Як немає? Немає? Зірвався? Ні мецератора, ні генератора. Зірвався? Чи де дівся? Так, зірвався. Подивись в скринях. Хтось випав. Ну, пилюка повинна остатись, чи ні? Чи ні? Ну, як ні? Так, Тін Даст є. А Бронз 2. Копер Даст немає. Треба більше Копер Даст. Та пошукай, там повинно бути. Немає. Там повинно бути мідь. А є. Ну, я все прощу. Так, зараз роблю. Я ж точно пам'ятаю, як я ставлю. Буде 18 штук. О, скільки свиней. Так. Добре, що в мене точка стоїть, а то я б заблудився вже давно. 38. Тепер пічку. Але, що переплавити. О, ще свині. Я... Бронз даст. Добре. Так, ти що, йду за... Поки воно переплавить, я піду теж пошукаю цей мраву. Та ти ж венд хотів. Ну так, але я не маю, я голий. І так, там біля портала. Там біля портала може відразу бути світло камінь. Я вже пішов вниз, то я вже пішов вниз. Оу. Каша Макс. Це як ти міг? В дирку пав. Hit the ground too hard. Кажали, вчили, не копай під себе. Проти права, як завжди. Ну так. Не всі речі поділяти. Багато ма? Так. Ціла купа руд. Всіляки. Блін, хто це робить такі перегородки з факелів? Блін, тут стільки свиней, що їх нереально всі купити. О, круто, то якраз є. Якраз. Кешамак знову бився. Та як? Як мені тепер тут цей каньйон попасти? А ти там розбився? А воду можеш розлити.
Там є залізо вдома, візьме собі три, зроби відро. Це там є. Ой, щось лаги. Я там був лише відро взагалі ціле. О, вже ніч, так що йдіть ліпше в печер. Я зараз буду вже непевно. Якщо кріпер, там знову все повзли. Ліпше не будете на двері. Та мені додому 600 метрів, небагато. В принципі, небагато. Та тут ще свині. Та скільки їх може бути? О, вже появляються моби. Тут добре, що складність 2, а не 3 я поставив. Тут ми взагалі б не вижили. Решті класно буде, що можна буде вибухи кріперів скручувати. Я біля мрамору. Добувати сталь чи скільки? Та ні, це мало стак. Стаки 4, напевно. І то це мало. 4 стаки. Мені кільки не вистачить. А, ну в принципі скло буде. Він такий біленький, як сніг, тільки з такими крупинками. Ну, можу сказати координати, може і точку поставити. О, ще свині. Тут лава. А це лав біро, бач? То? Так. Багато. Дуже, ну так, заняття. Може мені взагалі запис виключити? Та ні. Обріж потім, якщо. Але там мало пам'яті, та ладно. 30 гігабайт. Ну, згоден, як для фрахусу мало. Треба не повидаряти всякі дарксайдерси. Фрапс це фуфло. Що? Майнкрафт треба довідати. Немає, коротше, в цій стороні точно немає вулкану. Вулкану? Так, я вже все війшов. Ой, тут то пейзажі крути. Так, добув півтора стака поки що. Кріперраст. Так, найцікавіша серія не там. Відердом. Який цікавіший. Не, я тільки свиней буваю цілу серію. Ну. Кажу, навіть Дордом був цікавіший. А, ну так. Це буде найцікавіша серія. Моя. А можна буде якусь веселу музику пустити і прискорити то все. А можна і не можна. А чо? Просто. Невідомо. Можна більше золота. А що, ресурсам ніякі не треба? Ну, в принципі, треба. Ну ми вже як накопали трішки. Накопай. Тобто стартові такі, щоб зробити ну, якісь стартові інці. Я ліпше якось накопаю. Ну, в принципі, все. Зараз що... дам тобі сенсор, будеш копати. Напевно, все, що нам треба, це алмази, наскільки я знаю, тому що нам треба потрібно зробити кар'єр. Кар'єр можна зробити лише за рахунок алмазів. Один з них там. Якщо не буде. Ну, коли буде кар'єр, тоді вже можна. У нас хіба ще немає одна алмаза? Ні, менше там. А, так. Тут я приніс. То, що я приніс, то було моє. Я приніс 6. Ого, то скелет. Не хватало тут тільки вмерти, напевно. Ладно, в мене вже майже 4 стаки. Чого? Цього. Як він називається? Мармуру. Мармуру. Та де ви його знайшли? Та де його багато. Я ще ні одного... Класно, що з нього нема це саме, ближники. Да, тут краєвиди покруче, ніж звичайно в Майнкрафті. Ну. О, павучок. А як ти тут зупинився? Тут десь лава є. Чекай, де тут лава.
Хорошо. А, я собой ведро воды не взял. Ну так, в мене півтора стака, 4,5 стак, я вже вертаюсь. Тут ще багато є, але я не буду все добувати. Я також вертаюсь. До ранку, думаю, дійду. Через цю гору перелізу якось. Якось. У мене тут така гора, короче. Тупо огромна. Мені треба згадати, де вихід. А, блін. Ще свині. Ні, свині... Залишаюся. Так, щось дуже багато. Так, тупо блуджу по печерах. Треба наставити тут мінімальних орієнтирів, як до виходу дойти. О, кріпери. Кріпери. О, ні. Так, мені треба якісь блоки під себе ставити. Ну, але все рівно, збір котеки навіть, ой. Ну, якщо грати самому, не дуже цікаво. Я йду, не трейдер. А сервер? Сервер буде стояти. Добре. Окей.